Іграми та веселощами діти десантники 95-ї бригади святкують екватор літа. Сюрпризами від казкових героїв у дитячому літньому таборі для дошкільнят проходить кожен день. Безкоштовно відвідувати табір може півсотні малят, чиї батьки несуть службу у зоні АТО. Після акції «Теплі долоньки», яка відбувалася в Житомирі, я навіть про неї не знала. Мені зателефонував Сергій Іванович Сихомлін і запропонував оздоровити дітей, адже ми є структура приватна. І я погодилась, що так, хто як не ми, можемо зробити оздоровлення для дітей дошкільного віку. Школярів відправляють за кордон в Угорщину, я знаю, тобто школярі задіяні, а ми взялися за дошкільників. Аби розвиваючі заняття були більш цікавими та ефективними, благодійники подбали про гостинці. Фахівці Центру раннього розвитку «Гармонія дитинства» роблять усе можливе, аби малята могли відволіктися від проблем і забути про тривоги. Дітям дуже важливо гратися. В іграх вони більше всього розвиваються і забувають про те, що зараз є страшне таке в нашій країні, що скоріше воно закінчилося. Кульмінацією свята стає створення українського прапора, який малята оздоблюють відбитками своїх долоньок. Таким чином висловлюють підтримку татусям, які боронять Україну. Мій тато був в АТО цілий рік. Тато, приїжджай швидше. Це прапор України. Ми передаємо військовим, військові милуються і поймуть, що ми їх ждемо. Хочемо, щоб вони повернулися живі і щасливі. Ми робимо це для того, щоб військові поняли, що ми їх підтримуємо, що ми їх любимо. Кожен відбиток долоньки підпишуть, а згодом колективний малюнок перенесуть на тканину, аби передати бійцям на передову. Я не знаю, хто, але мій муж, мабуть, розплачеться таємно, тому що він дзвонить і говорить, я вже без нього не можу, я за ним скучаю, і я розумію, що їм дуже тяжело. Я думаю, кожен буде шукати свого дитину і буде доволен, буде приємно. Організатори планують, що 23 серпня, у День державного прапора України, житомирські десантники зможуть підняти на сході синьо-жовтий стяг, створений їхніми дітьми.